от хаты до хаты. Пытаем у пана, ну где кустустаты у нас тут? Ну, куста привели пригожа, ну давайте вот тут посередине поставим. Так, давай наш кустик становись. Ну, добрый день, посередине, покрутись ему. А че велишь нашему кусту стати, чи пісні співати? Пригожі пісні. Нехай не поспіваємо. Ну, нехай поспіваємо. Привели коста і зелена. Піці їсти дати, і треба о, куста вельми добре. Вельми добре поважати треба куста. У нашого куста ножки невеличкі, то дай пані золотого на черевички. Що ж так мало співали, то можу я одразу дати вам місце. Налий би куста з кльону, винеси нам пані хоч по золотому. Довго йшли, так горіше. Довго плели, прийшли до вас поклончиком, а вийти повинні з гостинчиком. Скільки ви прийшли? Ой, довго прийшли. З той вёски йшли. А куст тобі ще розуміти, покольки йшов? З той вёски. Куст тобі босенький йшов. Ой, хопіть пан уже глядаваться, треба уже одорвати куста, гляді вже. Тут поляночку. Давай нашому кусточку, що-нібудь додати. Да по листочку на кожний от прийдеться. О, на кожний листочок. На кожний листочок прийдеться по зелененькому пласті. Листочок їм треба дати. Ну так, вже ж торину. Давай, пані, давай. Щоб пшениця велася. Поклоніся, так само. Поглядіть, які пригожі. Чи може пан може я ще хто нам дасть? Пан може віно хоче купити. А, віно хоче купити. Так, давай. Від серця вам відкриваю. Так, ну що ж. Чи кусту дайте? Кусту давай, а я тут потримаю. Оденеться куст, обується. Може, я ще хто-нибудь нам щось дасть? Так, нашому кусту треба дати. Ми можемо ще поспівати. Ну-ка. Ні, ж ти не хочеш нам нічого давати. Так, може, яку цукерочку? По-золотому нам дайте, по-золотому. Поглядіть, який пригожий куст для вас. Дайте, як ми співали. Так, давайте. Так, куст стоїть тут. Ну, хто нам ще що дасть? У фартух кидайте мені. Хто там по-золотому такому пригожому кусту дасть? Так, може, у вас все, що? Ізу сюди, так, ну. Дайте, хто ще там? Поглядіть, це мені пригожий фартух. Беленький. Ідіть, це дружинки. Дякуємо. Куст погляді, ну-ка. Трохи зеленіть, не на листочі, як у тебе куст зеленіть. Ай, трохи набрали, так. Поклоніся ще господарку, може ще господарчим посолодіть. Ой, так, давай. Коли ж ти куст подобався людям, то я тобі ще такі маленькі. Посолоді нам, коли ласка, так, посолоді кусточку. Я ще посолоді. Ходи сюди куст. Куст, гляді, на шині. О, дякую. Синочок. От свяночек, який буде синочок. Ой, дякуємо тобі, пані, дякуємо. Смакоці, дякуємо гостікам. Поглядіть, скільки ми набрали, так? Ой, дякуємо, пані, хорошо нашого куста дарили. Дякую, пані. І вам дякую. Що, може, запіваєте щось? Запіваю. Что до хатроца, это собор, не камалюли, люли. Ой, это собор, а святые ля, это развод, шечка, люли. Ой, это развод.
нехай наша куста вселіться, веселиться. Дякую. Нехай пшениця по полю буяє, а наша куста по світу гуляє.